Змагаються учасники благодійного турніру у виді більярду «Піраміда». За одним зі столів грають тернополянин Юрій Синів і киянин Олексій Руденко. Олексій розповідає, коли почали бомбити Київ, переїхав до Тернополя. Усю зустріч 3-0 виграв, але було нелегко, тому що вже з початку війни я не грав зовсім. Тобто не брав Київ у руки, тому що спочатку взагалі не було настрою. Ось я трошки відіхнув і з'явився настрій, турнір, привід зіграти. Юрій Синів каже, грає у більярд 20 років. Це його хобі. Чоловік розповів, чому вирішив взяти участь у турнірі та як оцінює свою першу гру. Звичайно, щоб підтримати якимось чином нашу армію. Зустріч пройшла для нього успішно, для мене – ні. Оскільки у нас рівень гри значно відрізняється, я є любитель, а він є професіонал, але тим не менше, це ж гра. Найстарший учасник благодійного турніру – Ростислав Ляшчук. Чоловікові 83 роки. Ми повинні допомогти, ми повинні всі зусилля прикласти на те, щоб ми могли допомогти нашим воїнам боротися з тими фашистами. Я жив при перших фашистах. Я був навіть поранений, я був малою дитиною ще. Но я такого не бачив. Суперник Ростислава Ляшчука – військовослужбовець Золочева Володимир Гряділь. Я десь з дитинства займаюся більярдом для себе. Не так. Зараз, будучи на пенсії, вже почав займатися більш так професійно, їздити по турнірах. В тому є хобі. Я його дуже люблю, тому приїхав підтримати не тільки більярдну спільноту, підтримати і тих, що зараз на передовій хлопців. Керівник Федерації більярду Тернопільщини Андрій Мазепа каже, благодійний турнір на підтримку Збройних сил України проводять вперше. Ми вільний внесок зробили, мінімально просто молили 300 гривень, щоб люди допомагали, а хто давав і 500, хто і більше. І зібрали більше 10 тисяч. Ці кошти будуть передані в фонд Сергія Притули. Андрій Мазепа розповідає, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України, більярдисти розірвали всі зв'язки з країною-ворогом. По одному з напрямків більярду, а саме по піраміді, це так званий російський більярд. Центром керівництва – це була Міжнародна конфедерація піраміди, розташована в Москві. Так як ця структура повністю підтримала дії Путіна, про ту спецоперацію, як вони називають цю війну, відповідно, наша Національна федерація України прийняла рішення вийти з складу. Повністю ми розірвали з ними всі відносини. І зараз формується новий. У нас є ще договори, у нас є з Європейською федерацією лузного більярда договори і так далі. Бо ми розвиваємо не лише піраміду, а також снукер і пул. Там у нас все без змін. А з пірамідою буде створено нове. Нові, скажімо, органи управління. Богдана Савицька.